Норматив номер 5. Десантування з повітряного судна Мі-8 відпрацьовують військовослужбовці 36-ї бригади морської піхоти. По команді група морпіхів одягає парашути та готується. Офіцери-інструктори перевіряють готовність. Група шикується по бортах, за вагою. Інструктаж. Вертоліт приземлився після того, як випустив попередній десант. Вперше сьогодні стрибнув із парашутом морпіг Гліб Стрижко. Готувався до цього 2 тижні. Чоловік розповідає, був впевнений, все вийде. Трошки хвилювався, але це лише мобілізувало. Власне, тільки що для мене була дивовижна пригода. От, довжиною десь приблизно в хвилину. От, мій перший стрибок з парашута з гелікоптером Мі-8. От, стрибок з висоти 727 метрів. От, насправді просто неймовірні дивовижні відчуття. От, відчувається там. І тому, що нас дуже якісно і професійно навчили, тому що не дивлячись на те, що там є певний страх, є певна боязнь, але коли якби я відділяюсь від літального судна, то мозок все на автоматизмі робить. І за це я завдячую якби людям, які мене навчили цьому. От, ну і власне ця неймовірна воля і свобода, коли я вже лечу, керую цим парашутом. Молодший сержант Денис Салтан здійснив 27-й стрибок із парашутом. Говорить, парашут – це один із видів трансферу бійців до зони зосередження, і кожен морпіг повинен вміти десантуватись. Для чого це потрібно взагалі? Ми от перше, як десантуємось, ми дивимось навколо, що знаходиться, тобто орієнтування на місцевості. Якщо ми приземлилися, далі можна буде з мапою працювати, вже знаємо, де яке місце знаходиться, де яка вершина, гори. Далі відомість про противника знаємо, тобто нас це іменно праця знаходиться. І не просто там пригнути, аби дістатися землі. Першому стрибку передує 2 тижні підготовки, зокрема із теорією та наземними тренуваннями. В першу чергу їм треба дістати свої парашути, виставити їх в так звані козла. Потім парашути перевіряються офіцерами повітряно-десантної служби. Потім по команді особовий склад висувається до парашутів, одягається. Обов'язково вони мають допомагати одне одному. Парашут одягає 2 особи. От, один. Потім другий допомагає іншому. Потім перевіряє командир підрозділу, потім перевіряє приладист та офіцер ВДС. Морпіхи повинні виконувати будь-які завдання. Зокрема, і десантування, говорить інструктор з повітряно-десантної підготовки Олег Семендяєв. Вони налаштовуються і самі, і ми їх налаштовуємо. І я вважаю, що кожен військовослужбовець морської піхоти має здійснювати стрибки з парашутом. Це готує дух військовослужбовця. Авіаційною технікою підрозділи морської піхоти забезпечує бригада морської авіації. Сама взаємодія з різними підрозділами, вона необхідна для того, щоб у нас були злагоджені дії під час виконання спільних завдань. Сьогодні під час парашутно-десантних зборів виконували прыжки також підрозділи морської піхоти, забезпечували вертольотом Мі-8 МСБВ. Прыжки виконувались на висотах 600, 800, 1200, 1500 метрів та 3000 метрів. Стрибки морпіхів у Миколаєві відбуваються в рамках зборів з підвищення кваліфікації інструкторів. Ці збори заплановані річним. На даний час проводяться також контрольні заняття зі студентами, тих, які ми парашутистів називаємо, ті, які навчаються. І також контролюємо інструкторів, ті, які вже пройшли підготовку, і ті, які навчають молодих парашутистів. Подібні збори відбуваються 3 рази на рік. Нині триває завершальний етап. Крім морпіхів, стрибки з парашутом сьогодні здійснювали і військовослужбовці інших підрозділів Збройних сил України. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.